Комісія з питань житлово-комунального господарства та охорони навколишнього середовища Чернівецької міської ради провела виїзне засідання, на яке запросила журналістів. Голова депутатської комісії Володимир Бишлей запевнив мас-медіа, що має докази незаконного вибирання гравію на берегах річки Прут поблизу ринку Добробут. Те, що гравій масово і безконтрольно вибирають у цьому місці чернівців, факт беззаперечний. Зафіксовано кілька десятків кар'єрів великих і малих, глибоких, покинутих і щойно розпочатих. Нелегальні місця вибирання гравію сховані у лісосмугах і високих травах. Екологи підрахували, незаконно вибрано з цього місця 19 тисяч кубометрів гравію. На даний момент проводяться слідчі дії для того, щоб встановити даних осіб. Матеріали нами оформлені, підраховано завдані державі збитки. Сума становить більше 3,5 мільйонів гривень. Матеріали передані через природоохоронну прокуратуру. Хто нищить природу і ще й наживається, екологи сказати не можуть. Кажуть, слідство проводять правоохоронці і про результати екологів не інформують. Відомо, що відкрите кримінальне провадження. На сьогоднішній день у нас є сигнал, який підтверджує те, що все-таки вибірка гравію не припинилася, а навпаки розробляються нові кар'єри, проводиться геологія і вишуковуються нові точки забору гравійно-піщаної суміші незаконно. Депутати і журналісти пройшли кількасот метрів берегом прута, виявили свердловини, які бурили невідомі, щоб переконатися, чи є тут запаси гравію. Навіть ось такі маяки встановлює, щоб не помилитися. Голова депутатської комісії Володимир Бишлей зупиняє старенький москвич, водій якого виїхав у цю безлюдну місцевість, явно не на прогулянку. Ось який відбувся діалог. Скажіть, будь ласка, для чого ви дерева пилите? Ну, звичайно, ми бачимо вас стружку машини. Я ж мусор часом вивозив. Тобто ви везли сюди? Тобто ви такі... Швецовку, да. Так. А для чого сюди мусор везли? Ви знаєте, що це не місце для вивозу? Чи що? На Москву. Ну ви знаєте, що не можна сюди возити мусор? Ви теж знаєте. Будь ласка, багажник. Він дерева пили. Ну ви ж пили дерева, видно в багажнику. Подивіться, що тут. Це сміття, це масло для бензопили, так? Так, це 100%. Будь ласка, ми можемо це зафіксувати? Встаньте хтось вперше. Чому лізте в чоловіка машину? Ви хто? Він великий поліціянер. Да, я депутат міської ради, голова комісії. Ну, я бачу цей депутат, чому ви нищите природу? Я бачу, що я пиляв. Ну, звичайно, ми бачимо у вас засоби для пиляв. Тут взагалі чого можна побачити? Якщо ви возите, далі що? Побачимо. Ну, ти що побачиш? Не всі депутати підтримали голову комісії. Мовляв, за спилюванням дерев цього чоловіка ніхто не застав. Хоча свіжо зрубаних дерев тут удосталь. Деревину рубають, щоб розчистити шлях до нових кар'єрів. У покинутих копанках місцеві жителі обладнують стихійні сміттєзвалища. Екологи нікого до відповідальності за вивіз сміття не притягнули. А ось хто незаконно вибирає гравій, депутат Бишлей стверджує, що знає. Це комерційна структура, яка розташована поблизу, неподалік, яка активно розбудовується і фактично останні 10 років вони оце не робили. А як вона називається, ця структура? Ця структура називається Добробут, ринок. Голова депутатської комісії демонструє журналістам відео, зняте автомобільним реєстратором. На відео вантажівки везуть гравій з кар'єрів на річці Прут на територію ринку Добробут. Кому належать вантажівки, депутат не знає. Відповісти аргументовано не може на запитання, чому про факт незаконного вибирання гравію сам депутат не повідомив міліції у той же день, 29 серпня. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Інвест Альянс», яке знаходиться на ринку Добробут, має свою думку походження цього відео. Знаете, вот мне похоже, что это просто человек сам организовал это, снял видео, а где же, если это было 29 серпня, а где же работники милиции, какие-то там криминальные провадження. Ну, это я называю это очередной цирк, это очередной цирк со стороны провладной компании. Депутати, які входять до комісії міської ради, підтримали пропозицію передати зібрані матеріали правоохоронним органам. Утім, депутат Олексій Каспрук відкидає причетність ринку Добробут до незаконної заготівлі гравію, наводить свої аргументи.
це все продовження тої провокації, того намагання захопити ринок добробут і звинуватити ринок в тому, що він руйнує берега річки Прут. Є керівники підприємств, які можуть показати документи на той гравій, який вони купують. Ми бачимо, що цей майданчик я особисто, як відвідувач Калинівського ринку і добробуту, пам'ятаю, що він вже зроблений декілька років назад, а не декілька місяців. І звинувачувати одне підприємство, що ніби то, що там здавалося. Коли нам було потрібно депутатам, ми зупинили 7 автомобілів екскаватор. Пан Бишлей не може 3 місяці нікого піймати, він піймав сьогодні людину на москвичу і цим дуже пишається. Чернівчани, які живуть у цьому районі, розповідають, граві безконтрольно із Протави возять вже майже 10 років. Кажуть, без високих чинів у таких масштабах вибирати річкові надра було б неможливо. Депутат міськради Ярослав Кушнірик дивується такому безпорядку і бездіяльності органів контролю. Каже, що потрібно бажання самих можновладців вирішити проблему стихійного розкрадання гравію. Ставити, що не можна поставити відео, навіть без людини, поставити в кущах відеореєстратор з акумулятором і цілий день буде писати, хто заїжджає, обличчя, номери машин, все. Це просто... Технічно це вирішується елементарно, просто було б бажання. Хто вивозить гравій з прута, має встановити слідство, хоча журналісти дивуються, чому за 3 місяці не оприлюднено, кому належать вантажівки, які на відео перевозять гравій. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.